Часто в ефірі говоримо про патріотичне виховання молоді. Особливо доречно та актуально про патріотизм говорити сьогодні у День гідності та свободи. У Тернополі організовують табір-семінар «Бандерівська школа». Детальніше про це просто зараз. Ми поговоримо так зараз із засновником, організатором Назарієм Шафранським, який зараз у нас у прямому ефірі «Ефемеранк». Доброго ранку! Доброго ранку телеглядачам, доброго ранку студія. Для тих, хто не в курсі, що це за школа, розкажи детальніше, мета і особливість, специфіка цього табору-семінару. Тобто основним завданням, яке ми перед собою ставимо, це все ж таки патріотичне виховання молоді. До молоді ми відносимо це старші класи шкіл, в тому числі студенти перших курсів вищих навчальних закладів. Метою заходу також є те, що протягом 3 днів ми залучаємо досить велику кількість учасників зі всієї області. Це кожного року з'їжджається приблизно 80-100 учасників, які протягом 3 днів проходять певний вишкіл на базі вже такого нашого вишкільного центру. А де саме буде проходити цей табір? Табір проходить в селищі міського типу Микулинці на Теребовлянщині. Тобто цього року це вже ювілейний табір, п'ятий. Минулі 5 років ми також проводили на тій самій базі. Тобто це в першу чергу дозволяє нам комунікувати вже на місці. І це зручно через те, що ми маємо вже та якби штатний свій центр. А от скільки було школярів минулої участі табору, скільки взяло участь? Загалом за 5 років участь в заході взяло понад 600 учасників. Це кожного року в середньому цифра 70-80-100 учасників. Назаре, детальніше про програму заходу, що цікавого можна буде побачити, спробувати, дізнатися? В першу чергу, я вже, як казав, ставиться акцент на національно-патріотичному вихованні, тобто, в свою чергу, ми з дітьми займаємося в сфері патріотизму, зокрема, це різні лекції, тренінги. Також не забуваємо про практичну складову, це гра в пейнтбол, квест, тернові ігри, в такому плані. А от дуже цікаво, насамперед, дізнатися всім нашим телеглядачам, чи табір буде безкоштовним, чи він буде платним? Завдяки тому, що кожного року ми знаходимо спонсорів та меценатів, ми його проводимо безкоштовно для всіх. Тобто, для того, щоб зареєструватися, завтра ми вже починаємо таборування. Для того, щоб зареєструватись, треба було всього-навсього заповнити форму в інтернеті і підтвердити свою участь телефонним дзвінком. А от ти зазначив, що учасники будуть грати у пейнтбол. Потрібен якийсь спеціальний одяг? Чи одяг можуть надати саме в таборі? Ми надаємо свій одяг. Тобто в нас є повністю все обладнання для гри в пейнтбол. І додатково нічого від учасників не потребується. Стосовно тренінгів, семінарів, хто буде зі спікерів і які саме теми будуть висвітлюватися? В першу чергу досить актуальна тема – це національно-визвольний рух на території Тернопільщини. Зокрема, ми запрошуємо на даний момент заступника з навчально-виховної роботи нового музею, який відкрили в Тернополі. Це Сергій Волянюк. В свою чергу також підносимо питання саме церкви в національно-визвольній боротьбі, тобто запрошені різні священники і в такому плані. Табір розпочинається вже завтра, з завтрашнього дня. А скільки учасників вже до цього моменту зареєструвалося? Зголосилося на даний момент 82 учасників. Якщо порівнювати з минулими роками, є тенденція до зростання, так? Так. Класно. А от також мене дуже цікавить, якого більше, хлопців чи дівчат? Гендерна складова. Інколи, знаєш, Бандерівська школа, хлопці. А ні, більше дівчат прийшла. Кожного року ми проводимо статистику. Цього року в нас половина на половину. Класно. Чому саме у цю пору організовується табір? Холод загартовує чи немає якоїсь особливої прив'язки до пори року? Так просто співпало? В першу чергу так співпало. В другий момент це те, що в ці дні все ж таки в День гідності і буквально через декілька днів ми також вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Тобто ми вже з такою прив'язкою і орієнтувалися на ці числа.
Чи потрібна якась фізична, психологічна, моральна підготовка для того, аби... Ні, воно все набувається. Продовж навчання. А от чи будуть якісь ще подарунки розігруватися впродовж семінару, табору? От, як ти казав, звичайно, спонсори, будуть якісь от ігри, окрім пейнтболу, от, чи буде щось відбуватися? Ще більше про програму хочеться почути. Звичайно, для кожного учасника ми підготували особливий сюрприз. Угу. Це все ж таки 3 дні насиченої програми, про яку ніхто не знає. Ага, тільки ми не будемо розказувати, так? Також, ну, кожного року ми підготовуємо подарунки для дітей, це в свою чергу кращим таборовикам за якісь певні досягнення там в різних етапах заходу. І в такому плані нас досить активно підтримують. А є постійні учасники, які щороку приходять? Які вже на 4-му курсі в університеті і от прийдуть? Є вже такі, що вже з лав учасників перейшли в лави організаторів, тобто активно допомагають організації заходу. Отож, от ми згадали, що учасники перейшли от з лав учасників до лав організаторів. Хто тобі допомагає організовувати цей табір? Хто твоя ліва, права рука ще допоміжна? Ну, за 5 років в нас вже склалася така команда, яка кожного року оновляється, але ніхто від неї не відходить, тобто ми бачимо систематичність роботи. Скільки людей задіяно, аби ми розуміли масштаби, тому що бачимо, що розмах щоразу, щороку стає, масштаби стають більшими. Скільки людей задіяно, скільки триває ця підготовка, організація? Підготовка починається ще десь з початку вересня, тобто це не так, що ми за тиждень почали це все пропрацьовувати. В першу чергу це окрема підготовка самих організаторів, самого інструкторського складу. Ми складаємо програму, дивимося, на що нам орієнтуватися. Тобто організаторів в більшості задіяно це в районі 15-20 осіб. Угу. Завжди от до завтрашнього дня, от завтра буде відбуватися табір. Раніше табір проходив в Миколинцях, так? Так. Завжди. А от чим особливо це місце? Чому саме обрали Миколинці? В першу чергу це хороше транспортне сполучення, що простіше для учасників. Другий момент також те, що Миколинці славляться національно-визвольною боротьбою, тобто діяльністю організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Тобто в такому контексті ми вже вибрали це місце. Назара, ти вже згадував, що спонсорів є багато, людей, які підтримують. Мене особисто цікавить, чи підтримує влада молодь у різноманітних отаких патріотичних заходах і ініціативах. На сьогоднішній день цей проект був захищений ще на початку року по програмі «Молодь Тернопільщини». Так. Тобто ця програма в останні років 5-6, яка як працює, тобто ми проходимо конкурс, ми захищаємося, після того ми можемо отримувати підтримку саме від обласної адміністрації, обласної ради. Мене особисто цікавить таке трохи ліричне запитання, що для тебе означає патріотизм і хто такий істинний патріот? На сьогоднішній день, ну, ти задала досить важке питання, на сьогоднішній день питання істинних патріотів, чи вони існують, чи ні. Тобто патріот – це, в першу чергу, людина, яка любить. Любить, починаючи там, любити можна футбольний клуб, можна любити батьківщину. Тобто в такому плані, особисто для мене, патріот – це людина, яка любить. Зрозуміло. Отож, давай підіб'ємо підсумки. Так, стосовно табору, який буде відбуватися вже завтра, де можна знайти саме цей бланк реєстрації, посилання, як вас знайти в соціальних мережах, чи потрібно телефонувати на, я не знаю, гарячу лінію, я думаю, що її немає, але буде. Скоро, почекайте. Як загалом от зареєструватися? В нас є наші сторінки в Фейсбуці та Інстаграм, табір-семінар «Бандерівська школа». Саме там є посилання на зголошувальну форму, де можна заповнити, вам зателефонують, скинуть все, що з собою потрібно мати, який доїзд, тобто в такому ключі. І що необхідно мати, так? От, ти зазначив,
що спеціального одягу там не потрібно брати. Буде пейнтбол, у вас є от відповідний одяг, щоб грати в цю гру. Так, а стосовно, я не знаю, там, а засобів гігієни, чи ви це все вже написати? Ми вже їм описуємо і скидаємо на електронні адреси. Тобто вони в курсі всього, що буде відбуватися, власне. А от ще, стосовно зареєстрованих, чи це тільки з Тернопільщини школярі, чи, можливо, хочуть із інших областей? Чи з інших областей не можуть брати участь? Звичайно, можуть. Ми вже виходимо на такий більш вищий рівень, але все одно ми орієнтуємось поки що на Тернопільську область. Тобто на сьогоднішній з яких районів? На сьогоднішній день ми охоплюємо це Теребовлянський, Монастириський, Бучацький, Козівський, Бережанський, також Шумський райони, тобто ми Лановецький. А з самого Тернополя багато учасників? З самого Тернополя також є зареєстровані, здається, навіть є вже підтвердження. Класно. Так, отож, інші райони. Активізовуємося. Так, приходимо от в Бандерівський табір. Це дуже важливо, от, щоб в кожної людини був свій патріотичний дух. Не просто от кажемо, що я патріот, а потрібно якось це підтверджувати. Так, саме діями. Ну що ж, дякую тобі за розмову, за патріотичне виховання молоді. Ви справді робите благородну справу. У нас в гостях у файного ранку Назар Шафранський, організатор, засновник табору-семінару Бандерівський. Бандерівська школа, ми тобі дякуємо за те, що ти завітав нас в студію і бажаємо тобі і всім учасникам табору незабутніх вражень. І приходьте вже з тими враженнями, які ви отримаєте впродовж трьох днів до нас в ефір. Так, і ми підсумуємо ще раз.